прямому етері на каналі ТВ5 Новини у студії Горбєлашев. Вітаю. Під Васильівкою російські окупанти розвернули у зворотньому напрямку 5 вантажівок та автобуси з українською гуманітарною допомогою. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старох. Зараз місто готується до прийому біженців. Очікуємо, що росіяни пропустять, виконають свої обіцянки і випустять людей, і створять цей гуманітарний коридор, щоб ті, хто має виїхати до Запоріжжя, могли це зробити. В Запоріжжі все підготовлено для їх прийому, ми їх чекаємо. Всі умови, відповідно, створимо, щоб вони відчували себе як вдома. Евакуаційна колона з мешканцями Енергодара прямує до Запоріжжя. Це відео викликає телеграм-каналі міський голова Дмитро Орлов. Під егідою Червоного Хреста, згідно оголошеного зеленого коридору, перші автобуси вже виїхали з міста. В них здебільшого жінки з дітьми та старенькі. 6, 7, 8, 10, 11, 12. Водночас в Енергодарі провели мирну акцію «День народження Тараса Шевченка». Біля пам'ятника великому кобзарю містяни зачитали його відомі вірші. Захисники Запорізької області знищили тигра. Броньований автомобіль рашистів. Ще одну машину окупантів наші затрофеїли. Сподіваємось, що невдовзі так само зможемо похизуватися і налагодженням комунального життя у деяких населених пунктах регіону, де нині є проблеми. Деякі громади без води та газу, а в деяких населених пунктах окупанти не пускають комунальників на об'єкти, які потребують ремонту та всіляко саботують налагодження життєдіяльності міста. На додачу ворог намагається вплинути на психіку українців, які не скорилися. Створює мережі ботів, які намагаються посіяти паніку та зневіру серед жителів Запорізького регіону. Тому звертаємося до мешканців всієї Запорізької області та закликаємо отримувати достовірну інформацію про ситуацію у всьому Запорізькому краї та Україні в цілому, тільки з офіційних українських електронних ресурсів та налаштовувати свої радіоприймачі на українські хвилі. Повітряна тривога у вашому смартфоні. Ще на початку війни у Запорізькій області існували певні проблеми з системами сповіщення. Сирени чули не у всіх районах, або ж лунали вони занадто тихо. Їх перевірили і відремонтували, кажуть у військовій адміністрації. Додаткові встановили у Дніпровському та Комунарському районах Запоріжжя. Також для оперативного сповіщення населення з'явився додаток під назвою «Повітряна тривога». Вибираєте Запорізьку область, також ви можете вибрати як район в області, так і в будь-якому районі громаду. Тобто при виникненні надзвичайної ситуації ми либо будемо підключати всю область або місто, або в частності в одну із територіальних громад. До Запоріжжя продовжує прибувати гуманітарна допомога. Вчора волонтери отримали медичне обладнання та медикаменти з Німеччини та Польщі. А вже сьогодні їх передадуть до військового шпиталю та лікарень Запоріжжя. Передали багато ШВЛів, передали, виходить, ось цей рентгенапарат, дуга, ця дуга називається, він дуже рідкісний, у нас його практично не було. От вони передали зі своєї лікарні туди і передали дуже багато. Получается, операционных сетов. Передали уже в военный госпиталь, это большая часть оборудования передана туда. Медикаменты сегодня распределяются по больницам. 5-я больница, 6-я больница, 9-я больница передали медикаменты. Потом на нужды ТРО уже много очень всего было передано. Загалом медичне обладнання, медикаменти, інсулін, перфузори, перев'язувальні матеріали, засоби гігієни – все це не тільки на суму понад 1,7 мільйона євро. Помимо этого передали детское питание очень много, детской одежды очень много, потом передали одеяло, карематы для военных. Тут есть очень многое для населения и для переселенцев, и для ТРО.
Майже два тижні і жодного втраченого життя. Саме таку ефективність демонструє Запорізький військовий шпиталь. Чим завдячують такому успіху? Робота професіоналів майже 24/7. Згуртованість і правильна логістика, а також постійна допомога усіх небайдужих. Про те, як живе шпиталь в умовах війни, Анастасія Халецька далі. Один за всіх і всі за одного. Такі от запорізькі мушкетери забезпечують цілодобову роботу військового шпиталю. Але боронять вони життя наших військових від досить реального ворога. Романтизувати його, як у книжках, не варто. Російські війська, окупаційні війська використовують повний спектр заборонених навіть Женевською конвенцією, місією ООН і так далі, зброю, тому спектр поранень повний. Кремлівські кати аж бігом використовують гідність наших захисників, вдаючись до заборонених прийомів. Та лікарі шпиталю все це фіксують і рятують наших бійців. Тож перспектива для рашистів – неминуча дискваліфікація. Роботи інколи вистачає, але не скажу, що ситуація катастрофічна, вона абсолютно контрольована. І всім постраждалим, пораненим, котрі сюди поступають, їм надається повний спектр допомоги без якихось затримок чи авралів. Військові самі щоденно підлаштовуються до умов війни. На практиці опановують основи медичної допомоги, рятують один одного. Завдячуючи, я так розумію, навичкам наших солдат, їх захисному спорядженню, я скажу, останнім часом особливо важких травм, пошкоджень немає. Всі на боці української армії. Волонтери разом із запоріжцями надають фінансову підтримку, купують все необхідне. Колектив медичного університету залучає своїх фахівців і обладнання. Є домовленості й з іноземними партнерами. Завдяки цьому до шпиталю прибув апарат, так звана «Це-дуга». Дозволить більш якісно і більше розширити спектр нашої медичної допомоги нашим хворим. Особливо в такий тяжкий військовий період, коли у нас поранені з вогнепальними переломами, з наявності сторонніх тіл. І нам вкрай необхідна візуалізація, бо знаходити це все всліпу, самі розумієте, дуже складно. Але жодні переваги прогресу, пристрої чи інструменти нічого не варті без людей. Насамперед, досвідчених супергероїв з передової. Русня не туди полізла, в тому плані, що наші бійці – це зовсім інший сплав. Війна вже триває не перший рік. І за 8 років війни, скажімо так, ми вже навчилися їх бити і б'ємо дуже добре. Тому позитивний стан бійців – це однозначно. Я вам покажу сьогодні цих військовослужбовців, от свіжих поранених, що тільки прийшли з поля бою, поспілкуйтесь з ними. Бойовий дух на вищому рівні, ми на своїй землі. Тому все позитивно буде. Інколи здається, що все пропало, все погано. Але треба гнати ці думки від себе, бо армія у нас, як ви бачите, достатньо сильна. Війна крупномасштабна, я маю на увазі, триває 14 днів. І можна побачити, що жодного великого міста з нашою столицею не захопили. А з такими бойовими лікарями, то жоден ворог нас не здолає, бо дух незламний. Дуже складно нашим хлопцям, тому і складно нам, але коли ми оперуємо їх, коли дивимося очі цим хлопцям і розуміємо, що вони їм там набагато складніше ще, ми тут намагаємося зробити по максимально все, що ми можемо. Всі налаштовані на перемогу і перемога буде за нами. І поки там під обстрілами воюють українські захисники, наша задача усіма методами боронити батьківщину тут. Аби спільними зусиллями турнути загарбника назад до безпринципної, бездушної, не такої вже й великої Росії. Слава Україні! Анастасія Халецька, Костянтин Грушко, ТВ5. Знав, куди їде та що буде робити. Служба безпеки України оприлюднила відео з одним із перших російських полонених, який зізнається, їхав не на навчання, а на війну в Україну. Про нелюдські накази знав та був готовий їх виконувати. Захватити город Харків, окупувати всі основні дороги, перекрити виходи гражданських і зайняти город. Які ще задачі поставлені були? Відкривати вогонь по оказанню сопротивлення по всім жителям міста. Був приказ обстрілювати гражданські об'єкти? І об'єкти житлового фонду. При цьому, каже, їхав звільняти Україну. Харків планували взяти за 3 дні, втім замість цього ворога чекав розгрому. Окупант вижив лише тому, що здався у полон. Що случилось з твоїм взводом?
Никого не осталось, остался один я и солдат, который меня вытащил. Какие еще команды, задачи вам ставились? Сказали взять город и ждать дальнейших задач. После того, как взять город, какие дальнейшие задачи? Дальнейшая задача — наступать дальше по территории и брать остальные города. Вже 14-ту добу Україна стримує воєнну навалу Російської Федерації. Держава-агресор завела на нашу територію майже усіх, кого збирала для віроломного вторгнення. Збройні сили України, тероборона та всі громадяни нашої країни чинять максимальний спротив на всіх рубежах, але неймовірно чекають допомоги у небі, каже президент України Володимир Зеленський. Україна з першого дня російського вторгнення повторює партнерам: якщо ви не закриєте небо, ви будете також відповідальні за цю катастрофу, масштабну гуманітарну катастрофу. Росія використовує ракети, авіацію, гвинтокрили проти нас, проти цивільних людей, проти наших міст, проти нашої інфраструктури. Це гуманітарний обов'язок світу реагувати, але рішення немає. Також президент звернувся до тих, хто намагається знайти власну вигоду у цей страшний час. Ми отримуємо різні сигнали про те, що деякі політики знову шукають ніточки в Росію, а деякі інші знов працюють на розкол, всупереч єдності. Я хочу сказати одне і тільки один раз. Бачу, що ви робите. Якщо я почую ще один сигнал, відповідь буде швидкою, як і належить у воєнний час. Я люблю вас та серцем з вами, запоріжці, каже у своєму відеозверненні відома акторка театру і кіно, продюсерка, громадська діячка та заслужена артистка України Ірма Вітовська-Ванца. Ірма часто гостювала у Запоріжжі та називає місто рідним. Актриса закликала наших захисників нещадно знищувати російських окупантів, а містян максимально допомагати українській армії. Я хочу підтримати вас, хлопці, дівчата, жінки, чоловіки. Ви сьогодні маєте можливість довести цим оркам, цим ушльопкам, що є таке козацтво, що його не знищено, що його не можна знищити, що навіть приспане воно прокинеться одного разу і знесе все, як їбать матері, вибачайте. Але ви це зможете зробити. Я люблю вас і серцем з вами. Запоріжжя. Месники, посуньтеся! Українки тепер обирають лише вітчизняних супергероїв. Після 8 березня мої колеги зробили добірку тих, хто вкрав жіночі серця у цей воєнний час. Раніше стрічки дівчат у тіктоці виглядали так. Тепер вподобання змінились. Сьогодні в українок є свої супергерої. Наприклад, радник керівника Офісу президента Олексій Арестович став для наших дівчат справжнім еталоном мужності та крилатих висловів. Так, народ, ви що хочете, щоб вони нас побідили? Так, ребята, відставіть. Ми їх весело мочимо. Причому весело. Забили про нитьо. Ми побіждаємо. Добрий вечір, ми з України. Ще більшої популярності в мережі набув голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Його розбирають на цитати та роблять безліч мемів. І як він тобі? Він вежливий. Доброї ночі, Україна. І не доброї ночі, окупанта. Ми там відіслали подаруночок. Він лучше завтра порахуємо. Не пасе задніх у рейтингу улюбленців українських дівчат і Олександр Скічко, колишній очільник Черкаської ОДА. Мене звати Олександр Скічко. Усім привіт. Президент України у тренді. Безліч відео з Володимиром Зеленським заполонили соціальні мережі. Слава Україні!
Як там було у пісні? А я люблю військових. Зараз дівчата захоплюються не вигаданими супергероями, а реальними. Замість месників українки обирають хлопців зі Збройних сил України. Дівчатам із Запоріжжя вже почали заздрити. Леді, я м'ясний шугатель, я пробую, я не вреден, любая мною бредит, а як же ти? І ми розуміємо чому. Русський воєнний корабль, іди нахуй. Слава Україні! Кримські запроданці перейменували українське місто Алупка. Відтепер це Залупка. Пишаємося нашими героями. Поліна Гавловська, ТВ5. Патріотичний початок дня. В мережі з'явилося відео, як папуга підіймає український прапор. Аби домашньому улюбленцю було зручніше заявляти про свою громадянську позицію, власники птаха зробили йому маленький флагшток. Пернатий красень залюбки користується ним щоранку під гімн України. Молодець. Слава Україні, скажи. Молодець. Тож ми обов'язково переможемо. І за рахунок гарного гумору у тому числі. Будьте пильними, не панікуйте, довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 17:00. Слава Україні!